Спецпризначенцям від Вінницької громади. Дрон-розвідник військовим підрозділу, що боронить сьогодні Запорізьку область, передав співзасновник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Сергій Моргунов. Безпілотник придбав колектив підприємства «Сталекс.Про». До Вінниці воно переїхало ще в квітні зі зруйнованого рашистами Харкова і вже відновило випуск продукції для б'юті-індустрії. Від імені захисників Сергій Моргунов подякував колективу за підтримку наших військових. І наголосив, це додає їм сил, а згуртованість громади наближає перемогу над окупантами.